проти такого режиму, того що це має бути як спосіб життя. Наприклад, ви ж, я завжди своїм клієнтам приводжу такий приклад. Ти ж не чистиш зуби сьогодні, а через і потім через півроку. Або там їсиш так само. Ой, сьогодні поснідаю, а завтра не буду снідати, і післязавтра не буду, бо я не хочу, а потім буду. Так само і це. Це має бути просто як невід'ємна частина твого життя, тижня, місяця і так далі. Це здоров'я. О, я навіть не пам'ятаю. Я якось просто мені, напевно, набридло бачити себе в дзеркалі. Все ж таки між нами, дівчатами, чоловіки дивляться на гарних, струнких, а коли ти на себе дивишся, там висить, якось воно такий, знаєте, як щілчок в голові настав, і так воно, але не зразу. Все було поступово, способом помилок, знову дієт, знову зривів, знову дієти, потім, поки в голові не дійшло, що треба просто все контролювати. А, ні, допомагає. Угу. Бо я розумію, чому їм важко, розумію. Але зараз, чим далі, тим менше розумію. Зараз я не розумію, як можна там не піти там щось собі придумати, там, не піти на тренування або там деякі мені там дівчата, я їх контролюю харчування, вона каже, ну я не змогла, я з'їла. Я, наприклад, зараз вже не розумію, ну як можна? Якщо ти знаєш, що тобі не можна щось там з'їсти, той торт, то як його можна взяти і з'їсти? Ну ти ж знаєш, що тобі не можна. Коли не готуюся до змагань, то їм. Коли в мене після змагань, то я їм все, десь тиждень. А потім знову не їм. 5 тренувань, але зараз ще тільки починається форма, тому що новорічні свята. Після змагань я теж собі так дала волю трошки, тому що постійно себе тримати теж не можна. Якраз от свята, до речі, їжа сприймається набагато смачніше. Той же самий шоколад, якщо його їсти кожен день, то він буде обезцінений. А якщо його з'їсти там на Новий рік, то він зовсім інший, на смак. Немає взагалі ніякого мусору. Ну, я навіть ну, на пальцях можу перечислити. Є каші, м'ясо, риба, яйця, зелень і овочі. Все. Навіть фруктів немає. Ось так. І чим далі ближче до змагань, тим все менше і менше там каш, менше, більше вже йде зелені, овочів і так далі. Ну, взагалі, в бодібілдингу є різні категорії бодібілдингу. Є фітнес-бікіні, є велнес, є вумен-фізік, то що так, там вони зовсім такі здорові. Тобто таких зовсім великих я теж не дуже так мені вони подобаються. А от якраз такі дівчачі категорії бікіні, велнес, навіть бодіфітнес там є, ну це то вони такі гарні, елегантні, краще, ніж бути толстою. А то, що там кажуть інші люди, мені все рівно. Спокійно до цього ставиш? Так, взагалі. Легше ж їсти торт і писати коментарі або когось, як воно, когось обсуждати, сидячи їсти торт і пити коло з таким пузом, з ноутбуком на животі, так легше. Ну, зато я куди поставити. Да, так легше. А важче взяти і спробувати. От. Так що я на таке не реагую взагалі. Хочу прес, попу і похудати. Отак. Стандарт. Ну, я це така, понятно, говорю, ну як всі. Деякі навіть показують фотки, я хочу отак, отак. Ну і не розуміючи, що так і так, це треба там зовсім все міняти і тримати те саме харчування, що ми казали. А ті, що досягають, вони коли починають уже, колись, наприклад, вона от рік займається, і коли вона оглядається назад, і коли вона мені казала там за попу, прес і так далі, вона вже зовсім на це по-другому, вона вже так не хоче, її вже устраює, вона все підтягується і так автоматом, а то, що вона хотіла, там вона вже забуває, бо вона себе класно почуває, вона бачить в дзеркалі то, що, і вона вже не говорить там, ой, мені треба ще попу, ще прес, вона вже така, ну, типу, о, нормально, мені там все подобається, все хорошо. Підтягнута, гарна, то що їй вже попа прес, вже вона забуває, що вона колись просила. Хто починає,
займатися спортом, будь-яким, неважливо, для себе, для здоров'я, щоб воно було в кайф, а не коли там з-під палки. Якщо людина сама не захоче, вона ніхто її не, ну, подружка приведе, ну раз, ну два, потім вона раз, два і забула. Якщо вона хоче, то для неї тоді так, да, це стає вже як таким. От у мене дуже багато таких клієнтів є дівчат, які там, о, я не можу, от я там пише мені, я сьогодні не буду на тренуванні, бо в мене там болить голова, туди, а потім, ой, ні, я все-таки прийду, можна пізніше, бо я не можу, мене так совість мучає, о, це вже хороше начало. Я мотивую тих, хто хоче, коли я бачу, що хоче, коли ходить з-під палки, ходить, аби раз прийшла, раз не прийшла, то переносить, то відміняє, то з такими, ну, я люблю самовіддачу і дисципліну. Я не люблю, коли таке шалтай, несерйозність не люблю. Краще тоді не треба взагалі. Краще їх буде менше у мене, ну, таких, качественних. Ну, це дуже важко. Якщо це треба, це треба бути таким, таким дисциплінованим, щоб там собі щось вивчати по інтернету, по Ютубу і себе заставляти просто прийти і себе. Коли людина вже втомилася, вона думає, а ладно, не буду доробляти там, ой, та ще один підход. А коли на тобою стоїть тренер, то ти ж не можеш сказати, я не хочу, приходити. Тобто треба мати хорошу силу волі для того, щоб себе заставити там доробити так, щоб аж було важко-важко. Якщо так, то тоді можна, чого ні. Ну, таких людей мало. Мені здається, що це все теж від маски. Мене, я знаю, і в інтернеті, да, на зараз соцмережі – це наше все. Я бачила багато вже і бабушок, і дідусів, які, ну, просто в 50 вона почала займатися, в 60 вона виглядає зовсім інше. А ті, хто бігають марафони, просто от вони починають це робити вже в такому, в зрілому віці. Ну, і такими треба пишатися. А то, що там, о, я вже в 30 років кажу, я вже, в мене вже той вік, у мене вже той, у мене там коліно болить, ну тоді. Це так, як тебе себе ж тому і болить, що ти нічого не займаєшся. Так, так. Ну, з новачками я завжди, перше тренування, це називається full body. Це все потрошки на все тіло, просто щоб зрозуміти, показати техніку. Трошки там, трошки ноги, трошки, бо якщо руки, тому що якщо я її зараз напрягу і все на ноги, то вона завтра не стане. А так все по чуть-чуть, ну і 2-3 рази можна спокійно, спокійно, потрошки, потрошки. Так починати. 5 разів не треба. Якщо не все життя не займалася, тут все. Спортсменка 5 разів на тиждень. Да, літо треба на море через півгодини. Треба до самоліта, треба прес накачати. Так, такі є. Але бувають і такі. Ну, є, звісно. Мені треба походити до літа срочно. Все. В зал. 1 травня. Так, такі теж бувають. Я хочу побажати вам, перше, що дивіться завжди за собою, перед тим, як когось обсуждати, критикувати, станьте, подивіться на себе, що ви можете зробити, зробили для себе, не в плані навіть спорту, а просто, я кажу, за, ну, за все, не в плані спортивних або там фігури, або ще чогось. Завжди треба собі ставити якісь мотивації, цілі, які досягати, і з кожним днем себе перевершувати. Ha ha.